Через що є і таке, що да, зимою міняли. Ну, літом, звісно, краще, тому що менше тепла треба. Якщо ми тепло не дамо, значить роддом буде мерзнути, так будемо говорити. Значить менше буде новонароджених, значить упадок буде. Викликів достатньо багато. Тільки що поспілкувався з також керівниками. Не вистачає не тільки фінансового фінансування, не вистачає також і кадрового потенціалу. Велика кількість таких професій, як сварщики, які вкрай важливі, зараз призвані до Збройних сил України, захищають батьківщину, але тим не менш ми бачимо, навантаження на місто Київ достатньо велике.